У відповідь на більшовицький переворот у Петрограді Українська Центральна Рада 7 листопада 1917 року ухвалила третій універсал, в якому проголосила утвердження Української Народної Республіки. Документ окреслив широку програму дій. Втім, на кінець 17-го року ні аграрне, ні робітниче, ні національне питання в Україні не були розв'язані. Це посилило політичну кризу в країні. Її наслідки були відчутні в регіонах. Одинадцятого-12 грудня 1917 року перший всеукраїнський з'їзд рад в Харкові оголосив Центральну Раду поза законом. Її розпорядження недійсними, а на території України проголосили радянську владу. До жовтня місяця південні українські губернії, ну, зокрема Херсонська губернія, вона не входила під юрисдикцію Української Центральної Ради, залишалася під юрисдикцією тимчасового уряду. А коли вже почалися події жовтневої революції, більшовицького перевороту і питання по собі діяльності тимчасового уряду тут відпало і конкретно вже місто орієнтувалося на Українську Центральну Раду, то, звичайно, і міська дума, і міська управа направляли організовували комісії, організовували делегації до Української Центральної Ради. У Миколаєві наприкінці 1917-го, на початку 1918 року політичним і громадським центром стала Рада робітничих і військових депутатів, в яких влада поступово переходила до більшовиків. Таким чином виникло навіть не двовладдя, а тривладдя. У грудні 1917 року чисельність більшовиків в Миколаївській раді робітничих і військових депутатів значно збільшилася і сягала вже 40%. Чому так сталося? Українські організації не беруть участі у виборах. Розумієте, що вони? Вони демонструють так би своє презирство до більшовиків. В виборах не беруть участь, а треба було брати. І газета «Ізвєстія робочих і воєнних депутатів», в цій газеті було написано, що це є політична помилка. Користуючись нерішучістю і нечіткою позицією української влади, більшовицькі організації розпочали активну роботу в масах. Центральна Рада слабка і веде до нового рабства. Вона не дасть землі. Що робить Рада і Генеральний секретаріат? Зверталися більшовики до знесиленого кризою і війною населення. Центральна Рада стрімко втрачала авторитет серед народу. Ну як було сприймати українську владу, коли Центральна Рада чітко не могла заявити, що вона виявляє свою владу, справжню українську, створюючи державу? Лише в самому кінці, коли фактично вже не було ніякої влади. З 4 по 6 січня 1918 року відбуваються нові вибори до Миколаївської ради робітничих і військових депутатів. Із нового складу обрано виконавчий комітет. Його чисельність суттєва – 110 чоловік. 60% в його складі належать більшовикам і лівим есерам, які до них примкнули після розколу в партії соціалістів-революціонерів. 40% складає опозиція – праві есери та соціал-демократи об'єднані. Три дні виконавчий комітет Ради робітничих і військових депутатів обговорював питання про владу в місті. І 14 січня 1918 року після бурхливих суперечок поіменним голосуванням Рада прийняла пропозицію більшовиків про взяття всієї повноти влади. Від початку це були громадські організації, да, які намагалися своєю активною участю потім втручатися в діяльність міських, місцевих органів влади і самоврядування як таких. І от в цьому вони вважали, що і полягала їхня контролююча функція. У радянській історіографії 14 січня 1918 року трактувалася як дата першого встановлення радянської влади в Миколаєві. Втім, сьогодні, коли засекречені архівні документи і друковані видання у вільному доступі для вивчення, цю дату можна поставити під сумнів. Уважний аналіз першоджерел засвідчує, в місті продовжували діяти опозиційні політичні партії. Працювала і Миколаївська міська дума, яка фактично була представником Центральної Ради в регіоні.
Активно діяла і Рада об'єднаних українських організацій, до складу якої також входили представники різних політичних сил. Тож, тези про повний перехід влади до рук більшовиків у середині січня 1918-го занадто перебільшені. Більше того, 18 січня 1918 року в Миколаєві розпочинається видання українського бюлетеню. І в цьому українському бюлетені публікується четвертий універсал Центральної Ради. Український бюлетень, він повідомляє, що наступного дня, в п'ятницю, світ побачить перше число української газети. Ще один друкований орган Миколаївської ради об'єднаних українських організацій. І ця газета виходить. В умовах наступу більшовиків на Київ у Миколаєві оголошено запис до загонів вільного козацтва і охоронної команди. У Державному архіві вищих органів влади і управління збереглися заяви конкретних людей щодо вступу до українських загонів. Здесь они были тоже на секретном хранении. Запись принимается ежедневно в 11 часов утра, с 11 часов утра до 6 часов вечера в помещении Украинской войсковой рады по Таврической улице 48. Державний архів вищих органів влади і управлінь – найбільший центральний архів в Україні. Його фонди нараховують майже 2,5 мільйона справ, в тому числі оригінальні документи цього періоду, що стосуються Миколаївщини. Про документи революції, періоду революції, тут дуже велика частина була розсекречена цих документів, починаючи ще з часів перебудови. 88-89 рік. Питання, причому в тому, що і до початок 90-х років, це ті документи, які не мали грифу таємно чи секретно, чи особливо секретно, але з ідеологічних міркувань ці документи просто закривали у сховищах для того, щоб люди не могли їх побачити. Це протоколи, чи як добре гарно зберігається, майже 100 років, ось уж так і як гарно читати. Це оригінал. Це все оригінал. Все в відкритому доступі. Все відкритому, так. У нас в читальному залі працюють, ну, любий, хто хоче, приходить, працює, все видається, все. У Миколаєві 19 січня 18-го року відбулося спільне засідання Української військової ради, голова Степаненко, і Української цивільної ради, голова Зима. Йдеться про їх об'єднання. Обговорюється четвертий універсал Центральної ради. Лейтмотивом цього документу, прийнятого вже в умовах громадянської війни, була теза. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною і суверенною державою українського народу. 20 січня 1918 року в Миколаєві український військовий штаб оприлюднює через українську газету телеграму. Всім, всім, всім! Усе те, що з'явилося в газеті «Ізвєстія» про верховну владу Ради робітничих і військових депутатів у Миколаєві, що посилено розповсюджується прихильниками Леніна, Бронштейна та компанією, є явна інсинуація. Усі державні органи Незалежної Української Республіки, пошта, телеграф, телефон, військові склади і вся залізнична лінія від Херсона до Знам'янки ретельно охороняються українськими частинами, вірними Незалежній Українській Республіці та уряду. Про яке встановлення радянської влади може йтися? Може, ми можемо говорити лише про те, що в Миколаївській раді робітничих і військових депутатів більшість стала належати більшовикам. І то ця більшість під сумнівом, з огляду на те, як відбувалися ці вибори, хто в них брав або не брав участь, і на позицію лівих есерів, які взагалі есерівської партії, яка між собою розділилася. Із 21 по 25 січня 1918 року в Миколаєві відбуваються вибори до українських установчих зборів. Більшість голосів, 5208, тобто 28%, отримують більшовики, 8% – ліві есери. Самі ж установчі збори так і не відбулися. Втім, для більшовиків це був привід заявити про перемогу. В цей час у Миколаєві загострюється протистояння між українськими військовими частинами та загоном Червоної гвардії. 22 січня 1918 року в місті відбувся бій, внаслідок якого загинув начальник першого кавалерійського загону червоногвардійців Золотухін.
У Миколаєві після цієї сутички міська дума і рада робітничих і військових депутатів створили таку комісію, яка мала залагодити цей конфлікт і розібратися в цій ситуації. Гайдамакам було повідомлено про те, що Центральна Рада покинула Київ. А дізнавшись про це, вони подумали, що в них немає шансів у цих переговорах здобути собі перемогу, свою правоту довести. І тому вони погодилися заради встановлення миру скласти зброю. Поступово, лише наприкінці січня 18-го року, влада в місті переходить до більшовиків. 17 лютого була створена Рада народних комісарів на чолі з Олександром Зимаком. За своїми політичними поглядами, раднарком був неоднорідним. Газета «Голос труда» в ті дні повідомляла: «Если Совет рабочих и военных депутатов взял власть в свои руки в городе, то для осуществления этой власти необходимы исполнительные органы. Совет избрал 12 комиссаров, которые должны заведовать различными отраслями». У перших числах 1918 року почалася масова націоналізація, зокрема заводів «Наваль», «Руссуд». Була затверджена інструкція про націоналізацію флоту. Миколаївська ж міська дума під час протистоянь між українськими і більшовицькими силами зберігала нейтралітет. Представники міської думи були на з'їзді місцевих і земських самоуправлінь. Там Олександр Паршуков їздив і їздив Абрам Білик. Коли вони повернулися, вони це все доповідають в думі. Білик виступає, Абрам Білик, він колегам своїм гласним повідомляє: нова влада всюди діє одним способом – через насильство, зневажаючи права місцевих і земських самоврядувань, доля яких залежить від того, чи є у більшовиків достатня фізична сила для повного розгрому органів, обраних на основі загального виборчого права. І він каже, що на думку делегатів того з'їзду міських і земських самоуправлінь, влада, яка спирається на багнети, зводить на нівець усі завоювання свободи, і довго вона протриматися не зможе. Нова революційна влада, що спиралася на багнети, в Україні встановлювалася кілька разів. А Миколаївська міська дума була вимушена відійти від нейтралітету і врешті-решт висловити свою думку. У резолюції зазначалося: нормальний розвиток демократичних установ було зупинено жовтневим переворотом, що висунув на місце загального виборчого права ідею диктатури. Вона вилилася в організацію уряду народних комісарів у центрі і перехід усіх урядових функцій на місцях до рук місцевих рад. Дума, як орган самоврядування, буде співпрацювати з Радою і комісарами за гарантії збереження всієї повноти її функції, без втручання в межі її компетенцій, без бюрократичного контролю або підпорядкування діяльності комісарам. Оскільки влада в місті перейшла до рук народних комісарів, то й розв'язання фінансової кризи стає головною проблемою Ради народних комісарів. У РНК пропонують кілька шляхів поповнення казни. Однією з пропозицій була реквізиція, яка відразу розпочалася. Це був самий простий спосіб здобути гроші – просто пограбувати усе населення міста. І цей спосіб був реалізований. Інший шлях – треба було привезти гроші з Петрограда. Комісар Бистров привіз 11 мільйонів 500 тисяч рублів. І він дав інтерв'ю журналістам газети «Голос труда». Ця газета опублікувала замітку таку про ці гроші, що вони є вже в Миколаєві, і буде виплачуватись заробітна платня працівникам заводів. Голова Ради народних комісарів Зимак розпорядився закрити «Голос труда». Через що? Через те, що його дістало те, що інші газети передруковують цю замітку. А він повідомляє про те, що насправді комісар Бистров привіз з Петрограда тільки 7,5 мільйонів. Невідомо, куди інша сума поділася. І комісари запропонували працівникам заводів здати ці гроші для того, щоб їх рівномірно розподілити між всіма підприємствами міста. На що заводчани не погодилися, і тоді було вирішено ці гроші їм взагалі не віддавати. І вони залишилися в банку.
Реалізація іншого шляху, реквізиція, була більш вдалою. У заможнього населення міста збиралися всі цінні речі – золото, облігація, коштовності. Все це звозилося до відділення Державного банку. Таким чином накопичилася значна сума – більше 50 мільйонів рублів. Із цими грошима сталася прикра історія. Коли Муравйов сам тікав із Миколаєва, він наказав підігнати автомобіль до будинку Державного банку і звідти забирати ці всі накопичені там цінності. А встигли завантажити цінностей приблизно на 17 мільйонів рублів. Один автомобіль встиг поїхати. А міський голова Костенко, члени міської, гласні міської думи, члени єврейської самооборони і громадяни міста прибігли туди, до цього відділення Державного банку, і не дали завантажити все інше, і все і інші цінності лишилися в відділенні Державного банку. Але далі, це було всього там кілька днів, очевидно, вони просто не встигли виплатити ту заробітну платню. Заводи закрилися в той момент, коли німці входили до Миколаєва. 27 січня, 9 лютого за новим стилем, 1918 року в Брест-Литовському був підписаний мирний договір із країнами Четверного Союзу та УНР. Як оцінювати цей документ? З одного боку, це певний успіх української дипломатії, адже Україна визнавалася незалежною державою в кордонах, окреслених третім універсалом. І з іншого боку, німці виявили готовність допомагати Україні своїми військами для швидкого її очищення від більшовиків, але натомість вимагали значних поставок до Німеччини та Австро-Угорщини, продуктів харчування і сировини. У подальшому це призвело до втрати Україною контролю над власною територією. Власних сил було недостатньо, і практично ніколи ця допомога не була знаком плюс. Українські соціалісти, українські комуністи беруть допомогу у радянської Росії. Це призводить до окупації України. Представники Центральної Ради, намагаючись якось протистояти більшовикам, закликають до допомоги тих же німців і австрійців, ворогів Російської імперії у Першій світовій війні, вважаючи, що допомога може бути там у вигляді українських військових полонених, яких просто направлять на цю територію, озброївши їх. Натомість це приходить до окупації. Самі німці навіть не приховували, для чого вони прийшли в Україну. Тут іде мова, звичайно, про прагматичні інтереси. До речі, одним з пунктів домовленості про відновлення наших підприємств було те, що німецькі замовлення виконуються в першу чергу. Українські замовлення або замовлення інших замовників виконуються тоді, коли буде доведено, що цей договір був укладений раніше, ніж з німецькою стороною. Да? Тобто вони обговорювали такі ж конкретні отакі питання дуже чітко. 17 березня 1918 року в Миколаїв увійшли німці і мадяри. Німці пообіцяли не втручатися у справи місцевого самоврядування, зберігати свободу громадських і національних організацій. У перший же день відбулася екскурсія на миколаївські суднобудівні заводи, на стапелях яких залишалися недобудовані замовлення. Німці зацікавлені були в ремонтних можливостях, які могли надати ці підприємства, власне, в будівництві. Але це питання вирішувалося через Українську Центральну Раду, да, тому що були домовленості на рівні держави, і тоді вже місцеві органи влади підключалися до вирішення цього питання. Таким чином спробували вирішити цю проблему, але, на жаль, політичні події не дали можливості розгорнути ось цю співпрацю наших заводів з німецькими компаніями, які могли б дати замовлення через гетьманський переворот і прихід до влади вже гетьмана Павла Скоропадського. Втім, поступово окупанти відходили від позиції невтручання в міські справи. Починаються якісь з їхнього боку реквізиції, якісь навіть арешти. Наприклад, були арештовані члени колегії 9. Це колегія, яка опікувалась проблемами торговельного флоту.
кораблів, які тут були. Цих членів колегії арештували, провели по соборні. От, і тільки дякуючи тому, що натовп це все супроводжував, їх просто відбили. От. Коли міський голова зустрічається з німецьким командуванням, каже, що ж це таке? От, ті кажуть, ой, вибачте, ми ще не розібралися тут в ситуації. Більшовики в окупованому місті не припиняли агітації. Була створена підпільна група. Серед міського та сільського населення зростає невдовольство. З причини не з одного боку – законом Центральної ради про соціалізацію землі, з іншого – вивезенням хліба за межі України. Для цих потреб було створено на Миколаївщині спеціальні хлібні бюро. Документи про їх заснування і діяльність зберігаються в Державному архіві вищих органів влади і управління в Києві. Мене цікавило, як здійснювався цей вивіз, особливо якщо зважити на те, що в Чорному морі були кораблі країн Четверного Союзу, але Дарданели були з іншого боку заблоковані Антантою. Як здійснювався цей вивіз і як відбувався збір продуктів в самій Україні? Було створено таке Державне хлібне бюро, і є просто цілий фонд цього хлібного бюра. Більше того, контори цього хлібного бюра були утворені фактично по всій Україні. Були такі контори більш високого рангу, в тому числі в Миколаєві, і були маленькі такі, власне, агенти вони називалися. Була така миколаївська контора Державного хлібного бюра, головою був призначений Самуїл Борисович Суминський. Він був головою, є документи. Секретарем Миколаївської контори Державних хлібне бюро був призначений Фроїм Самсон Ноєвич Злочевський. До речі, це гласний Миколаївської міської думи. І багато телеграм, скільки, але неможливо підрахувати скільки, тому що це все розрізнені дані. Ситуація в місті загострюється. 20 і 21 березня 1918 року на заводі «Наваль» відбувся 8-тисячний мітинг робітників. Вони протестували проти вивезення хліба з Миколаєва, вимагали виплати зарплати, організації нових виборів до Ради робітничих і військових депутатів, більшість в яких на той час, нагадаємо, складали більшовики. 22 березня 1918-го на заводі «Наваль» відбулося повстання робітників, спровоковане більшовиками і анархістами. Цей стихійний наступ проти добре озброєних німецьких військових мав катастрофічні наслідки для міста і городян. Зберіглися спогади свідків тих подій. Щеглов пише про те в своїх спогадах, що німці втратили понад 1000 чоловік убитими. Вальтер Фест, книгу якого нещодавно було презентовано у Миколаєві, Ніколаєв, останній фарпост німецьких військ, пише про те, що об'єднані війська, тобто німецькі, австро-угорські, втратили 200 чоловік убитими і 400 пораненими. Газета «Рідний край», була така газета, вона повідомляє про те, що втрати 2000 вбитих, але скільки і з якої сторони – невідомо. Чого досягли в результаті цим повстанням? Німці отримують повний контроль в Миколаєві. Щодо того, як німці після повстання поводилися з більшовиками. Більшовики були фактично вільні. Вони вільно ходили по городу і була створена їх так звана підпільна організація, але насправді таке враження, що вона діє абсолютно відкрито. Німецька влада оголошує в місті військовий стан, міську думу розігнано, заарештовано міського голову Володимира Костенка. Згодом відновлено царську цензову думу. Після повстання більшовики здобули, реабілітувалися, скажімо так, в очах місцевих робітників заводів. Невиплата зарплати вже була забута. Очевидно було, що більшовики борються проти німців, вони герої дня. І вони отримують все більшу і більшу підтримку в місті. В цей час популярність Центральної Ради просто падає. У ці ж драматичні березневі дні делегація гласних Миколаївської думи працює в Києві, зустрічається з представниками уряду Голубовича.
Ще були певні сподівання на зміну ситуації в країні. Київська влада оголосила плани щодо майбутнього Миколаєва згідно з проєктом адміністративно-територіального устрою України. Миколаїв передбачається центром землі Помор'я. Про те, що Центральна Рада має на меті будувати на миколаївських заводах сільськогосподарські знов-таки знаряддя, техніку, кораблі для торгового флоту, вагони і паровози для залізниць. Надії були, але це все вже були розмови. Українська Центральна Рада мало вбачала в Миколаєві безпосередньо, я маю на увазі. Ось саме українське місто і місто, яке має сильний потенціал промисловий. Чого, можливо, не скажеш про Одесу, тому що, ну, наприклад, саме Одеса стала таким адміністративним центром Української Центральної Ради, бо там був створений краєвий комісаріат. В останні дні свого існування Центральна Рада приймає закон про землю, що передається селянам без викупу. Хлібороби рік чекали на переділ землі. Закон не визнали багаті землевласники. І 29 квітня 1918 року в Києві відбувся з'їзд хліборобів, на якому лунала критика Центральної Ради. Державний переворот привів до влади гетьмана Скоропадського, правління якого ознаменувало наступний знаковий період національної демократичної революції в Україні.